Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні українці. Те, що зробив Конституційний суд, це злочин. Мало того, це перекреслило абсолютно всю надію на те, що боротьба з корупцією в Україні буде здійснюватись і що вона взагалі є. Я хочу сказати про те, що Конституційний суд формується на третину президентом України, на третину Верховною Радою України і на третину суддями, з'їздом суддів всієї України. Що би треба було зробити негайно? Президент України, який усвідомлює, що це є злочин проти України, це є злочин проти всіх тих намірів, які ми хотіли впровадити після революції, тобто боротися з корупцією, мав би відкликати цих суддів Конституційного суду і призначити нових. Верховна Рада мала би негайно зробити те саме. Але насправді цього не відбудеться, тому що це все було зроблено по круговій поруці між президентом, між тими депутатами, 57, які подали конституційне подання. І в мене є тут перелік всіх тих депутатів, які подав конституційне подання. Ви знаєте, хто це такі? Дуже коротко можу вам сказати. Це, шановні депутати, не шановні, значить, 11 нардепів від БПП, 23 депутати від Народного фронту, це все влада, 10 народних депутатів з Опоблоку, 3 з Волі народу, 1 з Радикальної партії і також 11-10 з Групи Відродження. Мало того, більшість фігурантів кримінальних справ саме за незаконне збагачення подали конституційне подання в Конституційний суд, щоб скасувати цю статтю. Це ті, по яких більше як 65 кримінальних справ НАБУ мучилось і зараз має намір спрямувати у суд. Що буде з цими кримінальними справами? Всі абсолютно кримінальні справи будуть закриті. Всі зусилля, які були докладені європейцями, американцями, щоб ця стаття з'явилася, і пан Євген говорить про те, що це була мета боротися з минулими тими, хто накрав. Ні, ця стаття не має зворотньої сили в часі. Так. І вона була проголосована парламентом під тиском Європейського Союзу і під тиском американців саме для нової влади. Так. І вона почала діяти з 15-го року. І незаконне збагачення тільки рахується з 15-го року. Це означає, що якщо ви не можете пояснити, а було декларування електронне, як ви пам'ятаєте, з 15-го року. Якщо ви задекларували все своє майно, а тепер ви не можете пояснити, звідки взялися у вас машини, квартири, інше майно, яке ви не задекларували протягом 10 днів, як закон вимагає, ви незаконно збагатились. І таких претензій до тих людей, які незаконно збагатились, дуже багато. А знаєте, хто це такі? Серед тих фігурантів, до яких є ці претензії, це є лідер Радикальної партії Олег Ляшко. А дайте, в нас це є замголови служби, СБУ Демчина. Це є народний депутат Дейдей, Поляков з Народного фронту. Лозовий, Мосійчук Радикальної партії. Увага, це генеральний прокурор Юрій Луценко, кум Порошенка, який також є серед тих фігурантів по цій статті. Вас нічого більше не треба пояснювати, чому ця стаття раптово скасована Конституційним судом, який формувався президентом, який формувався більшістю Верховної Ради, і яке все це сталося. Це означає кінець боротьбі з корупцією, це означає те, що всі мільярди гривень, які були витрачені на всі органи антикорупційні, це все абсолютно марно, тому що це все в унітаз. І це означає, що це повна індульгенція президента оцим всім людям, щоб вони зараз працювали на президента і на можливість того, щоб він міг себе якось переобрати. Тому це є абсолютний вирок президенту і цим людям, які, значить, формують сьогодні владу і є у владі. І це означає, що це є повний реванш, антикорупційний реванш, який відбувся в країні. Тепер дуже коротко хочу сказати на рахунок ще одної цієї теми, яку ви зачепили. Оте, що називається грабувати українську армію. Ви чули оці відео, які були, коли вони казали між собою, візьміть ціну, помножте на 2, а помножте потім ще на 2,5. Це означає, що якщо вартість якоїсь техніки чи якихось боєприпасів коштує 100, то вартість, за які придбаваються за рахунок коштів платників податків, тому що державний бюджет – це кошти платників податків, є 500. Тобто 80% всього оборонного бюджету, який йде на придбання матеріальних цінностей, крадеться. Тепер в мене виникло сьогодні питання, і в мене питання також до пана Андрія Івановича. Скажіть, будь ласка, якщо ми всі говоримо, що це є мародерство, якщо ми всі говоримо, що треба це розслідувати, якщо ми всі говоримо про те, що це має розслідуватись об'єктивно, як так сталося, що сьогодні вся ваша фракція підтримала голосуванням за те, щоб депутат від блоку Петра Порошенка, який очолює ТСК,
яка півроку не могла знайти оцих всіх злочинів, а не йшли журналісти, далі буде розслідувати оце мародерство. Як так сталося? Чому ви підтримали цю ідею? Да. Чому ваші депутати про зараз? Чому ваші два питання? Чому ваші депутати за це проголосували? І я взагалі не зрозумів, як це так сталося, що ми мали б мати незалежну ТСК, хоча б з іншими людьми, які можуть це розслідувати, хоча, знову ж таки, це нічого, як пан Євген каже, не має ніякого сенсу. Є сенс тільки один. Це по 111 статті Конституції, порядку імпічменту, про який ви чудово сказали, підписуючи ось таке подання, де має бути 226 підписів для першого кроку, відповідно до статті Конституції 111, щоб почати цю процедуру. Я також це державна зрада. Ви про цю статтю. Це є стаття і державна зрада, і це є стаття, коли є порушення закону президентом України, і жоден інший орган не має права це розслідувати, крім парламенту, крім процедури, яка передбачена Конституцією, і ця процедура складається з отаких чотирьох кроків. Перший крок – це підпись 226 отут під цим документом, яких тут зараз є 69. 69 підписів. Я би дуже просив пана Андрія Садового, щоб всі депутати від Самопомочі підписали, якщо це ваша позиція, тому що є 5 депутатів, які не підписали, в тому числі Сироїд, до речі. Другий крок – це реальне заслуховування цього питання, тому що мова йде про Порошенка, мова йде про злочини, які стосуються його заводів, де його люди призначалися на посади, де його люди призначалися в Службі безпеці і в Генеральному штабі, його указами президента, які купували це все. І мова йде абсолютно про конфлікт інтересів. Тому це процедура імпічменту, яка має рухатись таким чином. 226 підписів, заслуховування в парламенті і формування спеціальної тимчасової слідчої комісії про те, що ви говорили. І тоді ми будемо мати справжнє реальне розслідування. Оце той план дій, який має здійснюватися, це те, що має відбуватися.